Доброго дня, шановні пані та панове. Український кризовий медіацентр продовжує робочий день. Ми вітаємо всіх, хто долучився до нас онлайн і спостерігає за нашою важливою трансляцією на тему «Паралімпійський тріумф України. Обговорення з нагоди повернення чемпіонів до Токіо». Зроблю невеличкий вступ. Саме про механіку, можна так сказати, нашої перемоги і нашого тріумфу ми сьогодні будемо говорити частково, але все ж таки хочеться озвучити приємну і важливу інформацію для України, для нас всіх, те, що паралімпійська збірна України посіла 6-те місце у медальному заліку. Ми здобули 98 медалей, з них 24 золоті, 47 срібних та 27 бронзових. Наш плавець Максим Кріпак став найтитулованішим спортсменом Паралімпіади. І з нагоди, власне, завершення цього свята духу, сили волі, ми організовуємо цю подію. Проте фокус сьогоднішньої розмови буде не тільки на саме паралімпійських наших перемогах, звитягах, а також на наступних питаннях. Яка роль паралімпійських успіхів у формуванні іміджу нашої країни? Які існуючі можливості для розвитку спортсменів впливають на демонстрацію високих результатів? І оскільки ми воююча країна, будемо говорити про Паралімпіаду і російсько-українську війну, як найкраще актуалізувати тему спорту для ветеранів АТО і ООС. Я з великим задоволенням представляю спікерів, які сьогодні долучилися до нашого обговорення. Це Валерій Сушкевич, президент Національного комітету спорту інвалідів України. З нами сьогодні на онлайн-зв'язку буде незабаром Олена Акопян, чемпіонка і багаторазова призерка Паралімпійських ігор. З нами сьогодні Вадим Свириденко, повноважений президент України з питань реабілітації учасників бойових дій. Також Володимир Гаврилов, директор фонду «Ветеранська десятка», і Ігор Мартиненко, телеведучий і спортивний журналіст, через ефіри якого прийшло багато наших чемпіонів і спортсменів. Дякую вам, шановні спікери, що ви знайшли час для цієї розмови, тому що цей тиждень надзвичайно для вас завантажений, ваша експертиза, думаю, на вагу золота, тому для нас надзвичайно цінно, що ви приділили увагу цьому обговоренню саме в Українському кризовому медіацентрі. Нагадаю для наших глядачів, що онлайн-трансляції нашої розмови ви можете спостерігати на Facebook-сторінці УКМЦ, на YouTube-каналі УКМЦ, на нашому сайті. Всі матеріали доступні для ЗМІ для використання. Ну що ж, будемо розпочинати. І перше слово хочеться надати сам вам, пане Валерію. Думаю, що це дуже логічно. Хочеться, щоб ви зробили невеликий вступ про те, як все розпочиналося для наших паралімпійців у далекому 96-му році в США. І розказали, чого нам вартує демонструвати такі високі результати, дійсно вражаючі. Тому що, як відомо, через анексію Криму ми втратили доступ до однієї з найпотужніших, найрозкішніших тренувальних баз у Євпаторії. Але наші результати все одно чудові і вражають, що дозволяє нам бути такими крутими на міжнародному рівні. Дякую. Ну, по-перше, дійсно, я вам хочу сказати, що важко вирівався до вас на цю розмову в вашу інституцію інформаційну, тому що зайнятість надзвичайна. Я, чесно кажучи, після Паралімпіади, після Токіо ще не виспався, відверто вам хочу сказати, спати хочеться. І ще, сподіваюся, цю суботу-неділю, може, якось знайду, особливо в неділю, субота вже зайнята, може, якось трошки посплю, тому що багато дуже роботи поточної і актуальної роботи. До речі, от мій колега і товариш, і друг Вадим Свириденко тільки що запитав, паралімпійці будуть чи ні. А я їм відповів ні, я говорю, зараз озвучу чому. Ну, ви знаєте, вони також втомлені. І вирватися дуже важко було. І навіть в регіональних телеканалах, куди їх запрошують, вони не можуть інколи вирватися. От, до речі, деякі з них, на жаль, зараз прихворіли. Слава Богу, не ковідом. От я знаю, мені сьогодні написала одна, друга моя колега із національної команди, температура 38-39. Видно ще ж якийсь варіант адаптації, і є проблеми, пов'язані з тим, що, значить, імунна система все-таки ще не в тому варіанті, який сьогодні потрібно, щоб тримати і бути здоровим, тому що дуже-дуже всі стомлені і виснажені по факту тої
я б сказав, боротьби, яка була. І ви знаєте, досить уже таким звичайним явищем у всіх інтерв'ю, наших коментарях паралімпійців, тренерів, фахівців, моїх, звучить тема перемоги і що ми, нам вдалося зробити цю перемогу. І я вам скажу таку річ, що все-таки мені хочеться сьогодні в вашій інституції інформаційній сказати про те, що було поза, вибачте, такими, знаєте, святковими варіантами дійсно переможного результату. Ну, наприклад, те, що торкається всіх труднощів. Ну, по-перше, я хочу вам нагадати, наша команда вперше за всю історію паралімпійського руху не мала зростання в кількісному складі. Про це мало хто говорив. Я от вам перше на цьому загалі кажу. Завжди після кожної наступної паралімпіади наша команда національна зростала, зростала, зростала. Вона ставала більше і більше і більше. Вперше не просто більшою, вона стала на 50 спортсменів меншою. Треба усвідомити. Ми зменшена порівняно з паралімпіадою в Ріо-де-Жанейро команда на 50 атлетів. Що таке, ти ви подумаєте? Це суттєві втрати, пов'язані з тим, що торкається команди. Чому я про це сказав? Тому що 3 дні тому «Нью-Йорк Таймс» опублікувала статтю про українську паралімпійську перемогу. Домінантою цієї статті було, як могла ця національна команда з України, невеличкої і досить проблемної держави, перемогти з таким результатом, який всього-навсього на 5 медалів менше, ніж команді Сполучених Штатів. Більше того, вони говорять, почекайте, так вони ж вдвічі менше за кількісним складом. І вони перемогли. Вони показали такий результат. І це дивує «Нью-Йорк Таймс», шановне видання. І вони намагалися розібратися в тому, що торкається не в порівнянні з олімпійцями, як це часто у нас говорять, да? А тут треба побачити, а як ми змогли досягти результату порівняно з іншими країнами. І коли говорять, що там менше вкладається грошей, менше фінансується паралімпійський спорт, то я можу вам сказати, що все більше і більше домінанта у всіх країнах світу зрівняти відношення до паралімпійського, олімпійського спорту по відношенню з боку держави, в реалізації державної політики, щоб це були рівні права і для олімпійського, і паралімпійського спорту, і дефлімпійського, дозволю собі сьогодні сказати також про спорт для нечуючих. І оце є домінантою того, що торкається відношення в цивілізованих країнах світу. Багато говориться там про винагородні, то я можу вам сказати, що Австрія, Австралія, Сполучені Штати, Австрія, Німеччина, інші країни світу зрівняли преміальні за медалі. І це Австралія тільки що. От прийнято буквально на минулому тижні рішення, що треба відноситись до паралімпійців так само, як і до олімпійців. Австралія, цивілізована країна світу, да? У неї відношення це є. Я до чого це кажу, що безумовно нам вдалося з великими труднощами, проблемами, маючи ситуацію з ковідом, маючи ситуацію, коли під час підготовки останні 1.5-2 роки ця глобальна проблема з пандемією зачепила підготовку нашої команди, зменшення спочатку фінансування, потім певним чином відновлення фінансування в якомусь варіанті, локдауни, заборони на учбово-тренувальні збори, які також інколи були, інколи не були, зупинку кваліфікаційного процесу в світі, в Європі. І так далі, і так далі. Втрати, пов'язані з тим, що ми маємо. Я вам дякую за те, що ви згадали про наш паралімпійський центр.
Я можу вам сказати, що суттєвий чинник, ну, скажімо, зменшення темпів розвитку нашого паралімпійського спорту і дефлімпійського також, це пов'язано з тим, що є відсутність наявності, відсутність нашої головної паралімпійської бази. І про це сьогодні говорить весь загал спортсменів з інвалідністю. І не тільки спортсменів з інвалідністю, просто людей з інвалідністю, які проходили реабілітацію засобами фізичної культури спорту в нашому паралімпійському центрі Євпаторії. Бо ніколи ми не робимо спорт для людей з інвалідністю без окремого аспекту, окремої роботи в цьому напрямку, який називається фізкультурна спортивна реабілітація не спортсмена, а будь-якої людини, яка долучилась до життєдайної сили фізичної культури спорту. А я, скористуючись нагодою, я думаю, в цій студії на вашому інформаційному каналі ніхто ще не сказав про те, що є свято – День фізичної культури спорту в Україні. Я вас всіх поздравляю. Сьогодні цей день. Це свято. Свято спорту в Україні. Давайте усвідомимо, що, як я сказав, життєдайність фізичної культури спорту і з точки зору занять просто фізичною культурою і повсякденним заняттями, ну, скажімо, таким масовим спортом, це сьогодні значимий момент, пов'язаний з тим, що, як вона, ця діяльність спрацьовує на людину. Я можу сказати про себе, я досить непогано в фізичному стані, і це дякуючи тільки тому, що я все життя займався спортивною, не тільки менеджментом, бо я себе вважаю там, президент Національного паралімпійського комітету, Національного комітету спорту людей з інвалідністю, я себе вважаю просто досить непоганим менеджером, і про це і мені колеги кажуть, в тому, що торкається спорту. Але при цьому я слідкую за своїм фізичним станом, це важко, тому що немає часу, але я знаю, що фізична культура спорт має життєдайну силу, і звертаючись до ваших глядачів, я також хочу всіх поздоровити і сказати, рухайтесь, займайтесь, знаходьте цей час. Для того, щоб ви усвідомили, що це можливо, у варіанті неможливо, подивіться на те, що витворяють, що вирішують, як борються за перемогу в спорті, а потім перемогу в житті наші українські паралімпійці. Дякую вам, пане Валерію, за цю надихаючу промову на початку нашого обговорення. Ми ще повернемося до вас, зокрема, із питаннями нашої аудиторії, які вже надходять під трансляцією. Зараз хочеться передати слово пані Олені Акупян. Вона знайшла час долучитися до нас, я так розумію, тільки на час свого виступу, і ми їй за це дуже вдячні. Вона підключилася до нас онлайн. Вітаємо, пані Олено. Доброго дня, всіх рада бачити, доброго дня. Цього року ви відправились на Паралімпійські ігри в якості оглядачки, журналістки, і це дуже цікавий досвід, мені здається, подивитися на все це не з боку, не в ролі спортсменки, так, а трохи під іншим кутом. Ви знаєте про атмосферу змагань з цього унікальної точки зору. Поділіться, будь ласка, який дух панував серед спортсменів, чи вплинули, на ваш погляд, ковідні реалії на те, що Паралімпійські ігри пройшли дійсно як свято перемоги, сили волі, духу, рівності та можливостей для всіх? Хочу сказати, що дуже важко було працювати і спортсменам, і журналістам в цих умовах, тому що ми не мали можливості навіть заходити в мікзону для того, щоб взяти інтерв'ю. Ми на своїх знайомствах щось робили так, щоб ми туди могли потрапити. Дуже багато спортсменів казали, що ковід все ж таки вплинув на їх здоров'я і результати навіть нижче завдяки цим не дуже гарним для нас умовам ковіду, хто перехворів, дуже скаржились на те, що є наслідки. І я вам скажу, що не вистачало спортсменам трибун, повних трибун, підтримки, як ми не намагалися кричати хлопати. Але знаєте, як... Пані Олено, маємо проблеми зі зв'язком. Проблеми зі зв'язком.
Можливо, пані Олена повернеться до нас. Попросимо. Пані Олено, може ви спробуйте вимкнути відео? Можливо... Я вибачаюсь, все нормально, я вже на місці. Ага. І не вистачало цих трибун для спортсменів, коли вони завершили свої виступи, підтримки. І ну, я знаю, що це таке. Я знаю, коли спортсмен виходить на старт і немає відгуку, да, коли його представляють і аплодує весь стадіон або якісь глядачі, щоб так підтримати. І це дуже погано. І наші спортсмени, я думаю, що зробили великий подвиг, що виступали в таких умовах і показували високий результат. Дякую вам. Дякую за ваш виступ, що долучилися до нас. Ви можете залишатися з нами на зв'язку, долучитися вже до питань з залу, або ми вас відпустимо. Знаю, що у вас зараз важлива подія, на якій ви маєте бути присутньою. Дякую. Дякую. Дякую вам. В нашій розмові ми сьогодні торкнемося теми реабілітації, адаптації ветеранів АТО ООС. І для того, щоб здійснити цей перехід до цієї другої половини нашого обговорення, власне, ми запросили Ігоря Мартиненка, телеведучого спортивного журналіста, тому що це буде дуже цікаво почути від людини, яка стоїть у витоків створення першого в Україні інклюзивного каналу, який протягом 2 тижнів коментував перебіг паралімпійських змагань, запрошували спортсменів, ветеранів і експертів до студії. Розкажіть, чому такий формат на телебаченні сьогодні потрібний і наскільки тема спорту актуальна, на ваш погляд, для людей з інвалідністю і для нашого суспільства в цілому? Так, мікрофон, будь ласка. Вітаю, колеги. Чи не працює? Один-один? Все працює. Вітаю, колеги. І мені здається, що тут не тільки варто говорити про актуальність каналу, його затребуваність, а про і унікальність. Тому що тільки в Україні було створено саме такий канал, як Еквалімпік, який має подібну назву, тобто Equality та Паралімпік і Олімпік. Тобто об'єднані ці речі, вони і Дефлімпік також. І це теж правильно, Валерію Михайловичу. І для мене велика честь і сидіти тут поруч з Валерієм Сушкевичем і безумовно працювати на каналі, який в тому числі без допомоги Національного паралімпійського комітету, по-перше, не міг би бути створений, а по-друге, висвітлювати всі події, тому що коли в нас є нагода говорити з атлетом після його перемоги, це щось надзвичайне. Коли люди можуть бачити рідних, ті, які теж не менше, ніж тренери, не менше, ніж самі атлети і спортсмени робили свій внесок в цю перемогу, це теж надзвичайно. І дуже показово, що саме перший ефірний день телеканалу був на 24 серпня. По-перше, це відкриття, урочисте відкриття 16-літніх паралімпійських ігор у Токіо 2020. Ну і, звичайно, це 30-й день нашої незалежності України, що є дуже-дуже показовим моментом. І мені, як журналісту, ведучому з таким, звичайно, досвідом, як у Валерія Сишкевича, але з досить високим досвідом, я сьогодні як ведучий каналу «Еколімпік» і державного каналу «Дом», я бачу, що з одного боку є запит у держави до розвитку спорту, фізичного виховання, тим більше дуже актуально, що ми в такий день ще й зібралися. Але що головне, це є запит у суспільства. І канал «Еквалімпік», він говорить більше навіть, ніж про спорт, більше, ніж про паралімпійський спорт, а саме про життя і про безбар'єрність. Тому що ми всі, українці і всі люди, в принципі, ми різні, але при цьому ми всі рівні. І тому я впевнений, що канал не тільки висвітлював нашу тріумфальну паралімпіаду, так, ми здобули 98 медалей, 98 нагород. Ми, наприклад, покращили другий результат в загальнокомандному медальному заліку, який в нас був у Лондоні 2012. Так, до 117 рекордних медалей у Ріо 2016 трішечки не вистачило. Але не забувайте те, що це гібридна паралімпіада. Ми чекали на неї 5 років. В історії паралімпійських ігор ніколи не було такого проміжку між літніми паралімпіадами. В історії Олімпіади остання така перерва була пов'язана ще з Другою світовою війною. Ну і окрім того, друзі, як власне дуже чітко зауважив Валерій Михайлович, те, що в нас на 50 атлетів було менше, близько 150 атлетів та гайдів було
присутня в нашій делегації на цих іграх. У нас не було наших футболістів з футболу 7x7, а ми на хвилиночку найкращі в світі з цього виду спорту. Ми триразові паралімпійські чемпіони, в нас не було наших волейболістів. Власне, пандемія свій, безумовно, відтинок нанесла. Але при цьому 24 золотих, 47 сріблих, до речі, за сріблом більше тільки у китайців, які перше там надзвичайно впевнено загальнокомандне місце взяли, 27 бронзових. Всі ці медалі вартують більше навіть, ніж ці дорогоцінні медалі, чи, знаєте, ті кошти, як не зовсім коректно, в тому числі наші колеги, підраховували суспільно, вони навіть більше за ті кошти вартують. Тому що сьогодні навіть треба говорити не тільки про рівність виплат олімпійцям, паралімпійцям. До речі, Україна набагато це раніше зробила, ніж навіть Австралія, про яку Валерій Михайлович згадує, а про те, що паралімпійцям, які не тільки, знаєте, можуть там, можливо, якось там власній родині чи власному там побутовому сенсі допомогти, але не забувайте про також і дуже дорогоцінне, дороге обладнання, це протези, це ортези можуть бути візки, ну і немало паралімпійців, які ці кошти витрачають на відкриття також спеціалізованих реабілітаційних центрів, які допомагають не тільки параспортсменам, але й нашим атовцям, нашим ветеранам. І більше того, взагалі шлях будь-якого паралімпійця, він набагато цінніший для нас за ці перемоги і за ці медалі. Тому що так, це дуже показово для нашої країни, дуже престижно. Я можу згадати абсолютно, скажімо, емоції щирості і неочікуваності нашого легкоатлета Влада Загребельного, який в Ріо не війшов на п'єдестал пошани, а тут від нього мало хто очікував, скажімо, медалі. Він став взагалі першим. Чи наскільки показовий момент герой України, наш Віктор Смирнов, який багаторазовий паралімпійський чемпіон, і він на дистанції 100 метрів на спині займає друге місце, тому що на першому наш 17-річний Михайло Сербін. Відкриття. Михайло Сербін, коли Віктор Смирнов здобував свою першу золоту нагороду в Афінах 2004, йому ще й року не було. Тобто ми бачимо її спадковість. Це дуже суттєвий факт. Я дякую, колега, за те, що ви так глибоко пірнули в цю тему. Ну, тому що ми це і висвітлювали, і ми настільки, як і ми, так і глядачі, настільки пронизані всі ці перемоги і наші емоції ними, що, власне, варто, чому Еквалімпік буде і далі і існувати, і завдяки в тому числі і Національному паралімпійському комітету, тому що дуже важливо, знаєте, як новинарі, добре, що висвітлюють, що говорять про наші перемоги, але не так, що ось почалась паралімпіада, є перемоги, ми говоримо, потім закінчилась, ми забули. Ні, так, звичайно, буде дуже скоро, вже в березні 2022 року паралімпійська зимова в нас паралімпіада, так у Пекіні будуть і літні дефлімпійські ігри у Ріо, але попри це, друзі, ми маємо говорити про це щодня, тому я вдячний українському кризовому медіа-центрі, який висвітлює ці теми, який підіймає, тому що моменти були різні, і про Валерія Михайловича Сушкевича, про всю команду хочу сказати те, що велика праця не лише атлетів, лише тренерів, але, безумовно, всієї команди і всього штабу, ті безсонні ночі. Хочеться нагадати і про сьомий день паралімпіади, коли наші хлопці у штовханні ядра, наш Максим Коваль та Олександр Яровий посіли друге і третє місця, але потім, як виявилось, малазієць, який, зрештою, у колорум запізнився, так, це кімната, в яку треба вчасно з'явитися, його не мали абсолютно допускати. Він посів, зрештою, перше місце, але чесні дії і нашої, і грецької делегації, зрештою, дозволили змінити ці результати. Зрештою, Максим Коваль заслужено отримав своє золото, відповідно, Яровий срібло. Що було далі, також, напевно, паралімпійський комітет краще ще пам'ятає, коли DOS-атаки почались, в тому числі і на канали Еквалімпік, на сторінки Міністерства молоді і спорту, на сторінку також Національного паралімпійського комітету. Більше того, в мене в інстаграмі малазійці теж коментарі негативні писали, тому що там канал Еквалімпік, я відмічав, і наших паралімпійців, вони знайшли. І просто, знаєте, з одного боку це кумедно, але з іншого, коли пишуть таке про твою країну і так далі, ну, там ще треба розібратися, насправді, звідки ноги ростуть, але
Що я хочу сказати? Вчасні дії нашого паралімпійського комітету, вони дозволяють відстоювати права наших чемпіонів, і, безумовно, це допомагає взагалі вся ця і опіка, і постійне служіння тому, що вони можуть тренуватися, що ми виховуємо не тільки чемпіонів у спорті, але й чемпіонів по життю. Тому що людина з такою особливістю, людина з інвалідністю, це не означає, що це вирок. Це право на повноцінне життя, і, звісно, і держава, і ми всі маємо брати велику в цьому участь, тому я дуже радий і сьогодні тут бути присутнім. Ми також маю честь і працювати на телеканалі «Еквалімпік», висвітлювати ці важливі події. Я впевнений, що це тільки початок. І знову ж таки, бачите, ми у п'ятірці за загальним показником медалей. Хотілося б, щоб за іншими показниками ми в світі теж були в п'ятірці. Принаймні, ось такий канал, і в тому числі діями і Паралімпійського національного комітету, це вже великий крок попереду всієї планети. Тому хай вже і вони підтягуються за нас. Дякую, Ігорю. Хотіли ми заглиблюватися в наші конкретно перемоги, але неможливо про це не сказати. Це дуже приємно, тому хочеться повторювати знову і знову. Пане Вадиме, хочеться зараз до вас звернутися. Україна, на жаль, сьогодні воююча країна, і у протидії російській агресії найкращі, найдостойніші люди нашої держави жертвують своїм здоров'ям, ризикують своїм життям. Це, звісно, актуалізує питання реабілітації, адаптації ветеранів і громадян з набутою інвалідністю. Ця тема пов'язана деяким чином із паралімпійським спортом, як спортом високих досягнень. Розкажіть, які сьогодні потреби у ветеранської спільноти в цьому плані? Чи ведеться якась робота для об'єднання можливостей для спортивної реалізації, як професійних спортсменів, так і тих, хто просто хоче підтримувати оцю жагу до життя, як сказав Валерій? Дякую вам. Ну, я хочу про це подякувати, Валерію Михайловичу, вам, вашій команді. Це надзвичайні досягнення, і я як учасник бойових дій скажу, що ви тримали фронт. Ви тримали фронт, і ви його щастю. Ті прапори, які піднімалися і бачив весь світ, це гордість нашої нації. Це люди, які дійсно показали, що вони є справжніми українцями. Це сила України. І я вам скажу, що якраз вони є і прикладом для наших атовців. Спочатку атовець, коли отримує поранення, він дійсно бореться зі своїми ранами, за нього борються наші лікарі, за його життя. А потім не один атовець показав, що така рухова активність. Починаючи навіть від самих складних поранень, коли Дім... Від Вадима Свириденко треба починати також, подивіться. Ну, теж трохи далі зробив, вніс і своє, насправді. Дякую вам. Це правда. Ось, не один ветеран вже довів, що починаючи з рухової активності, це дійсно, ми не можемо сказати, що це спорт вищих досягнень. Це дійсно починається фізкультурно-спортивна реабілітація, де наші хлопці роблять перші кроки, потім кроки по палаті, і вже йде до результатів, коли пробігають по 10 кілометрів, по 42 кілометри, показують прекрасні результати на ветеранських змаганнях Invictus Games, Warrior Games мали бути, беруть участь в багатьох марафонах, як морської піхоти, в інших наших українських марафонах. Ось, і показують, що українська армія наша не зламається ніколи. Вони повертаються в армію. Зараз активно беруть участь і в футболі на милицях, хочуть бігати. І багато я знаю, що і в паралімпійську пробують. Там у нас дуже активно іде і стрільба з луку, і кросфіт. Багато. Дійсно, спочатку це було, як самоорганізовувались команди. Показували, що ветерани можуть це робити, і ветерани це роблять. Зараз уже на це звернула держава, виділяються кошти, виділяються і знаряддя для того, щоб це робити. Ми вже отримуємо спортивні протези, але є свій механізм. Він теж нелегкий, щоб отримати ці спортивні протези. І все більше і більше йде такий, знаєте, сніжний вал, де ветерани беруть участь. Я зараз вважаю, що ми маємо створювати такі єдині команди, де ветерани і люди, які, звичайні люди, які отримали травми, мають об'єднуватись. І тільки
таким чином показувати і доступність, і можливості, тому що це досвід. Досвід людей, які вже в спорті роками, вони можуть передавати свій досвід, як піднятися краще, тому що це треба ж це вчити насправді. Я просто знаю по собі, коли до мене прийшли афганці і казали, ну, що ти лежиш? Ти можеш рухатись, хочеш бігати? Хочу. Чого лежиш? Побігли. І таким чином, да, ми створили ці програми, і я вважаю, що ми зараз з Валерієм Михайловичем проведемо таку загальну нараду і знову запросимо ветеранів, паралімпійців і ті, хто хочуть займатися, ніколи це не робили, до програм, ті, що будуть показувати ще найкращі результати. А зараз ми показуємо нашу активність фізичних можливостей. Ось я думаю, що ці програми будуть тільки рости, будуть розширюватися, і ми будемо на весь світ показувати, що Україна єдина і Україна непереможна. Щиро дякуємо, пане Вадиму. Дозвольте, я трошки так, два слова ремарка. Скажу по темі, про яку мій шановний колега тільки що висловився. Ви знаєте, під час Паралімпіади, я хочу сказати і Вадиму, і всім, хто нас чує, були просто настільки підтримані і включені українськими глядачами, українським народом на перемогу, на підтримку, на розуміння, що ми там робимо в Токіо. Да? Це неймовірне було. Просто я вам хочу сказати, величезна складова нашої перемоги, нашого результату, українського результату там – це ви, люди українські, які писали, які в соціальних мережах виступали, смски пересилали. Знаєте, такого обсягу уваги і підтримки, при всьому тому, що це моя 10-та паралімпіада, я не пам'ятаю. Це було щось неймовірне. Але ж серед цього, Вадиме, я хочу виділити все-таки привітання і підтримку з фронту. Це дуже важливо. З фронту, розумієте? От як ти сказав, те, що торкається, тут був один фронт, да, а там був інший фронт. І я тільки одне відео опублікував на своїй сторінці в Фейсбуці, як такі круті хлопці з автоматами біля гармат стояли, як вони, слухайте, там таким голосом крутим бажали нам перемоги і бажали підтримки, там взагалі, там слухаєш, оця енергетика бойового духу нашої армії там на фронті, вона просто, мороз по шкірі був, розумієте, таке привітання було. І ми всі були захоплені цим таким дуже спеціальним привітанням, і воно дало дуже багато. Взагалі там і інші були, але це воно було таким особливим і значущим. Тому я вдячний, шановні наші воїни, ті, що присилали нам підтримку з бойових позицій, і ті, хто отримали поранення. А те, що торкається наших бойових колег, які отримали травму і відповідні ушкодження, пролили кров на фронті, я хочу сказати, що шлях до спорту паралімпійського, він дуже важкий для будь-якої людини. А для воїна, який тільки що по-свіжому, вибачте, так скажу, так, отримав ампутацію, черепно-мозкову травму, незрячість, церебральні ушкодження, спинальні травми. Слухайте, досягти спортивного результату надважко. Надважко. Вадим тут сказав про афганців, то я можу сказати, що у нас не так багато афганців попало в національні команди. Але є такі, хто попали, і навіть один є призер паралімпіади афганець з ампутацією ноги. Він добився високого результату, він отримав паралімпійську медаль, але це надзвичайна людина, яка пройшла шлях від поранення на фронті до паралімпійського п'ятисталу. Знаєте, я хочу, Вадиме, тобі сказати і всім колегам. Я особисто, всій нашій системі, Інваспорт,
системі Федерації спорту людей з інвалідністю сказав, хто зможе добитись підтримки воїна, який отримав інвалідність на фронті, і довести його до складу національної збірної, це буде окреме відзначення, окремий респект, окремі преференції за те, що ми зможемо допомогти талановитій в спорті людині після захисту нашої територіальної цілісності попасти в національну команду. Це я ще раз, по-моєму, навіть вперше кажу у вас, в вашому кризовому центрі інформаційному. І повторю, моя особлива увага до цих воїнів, які зможуть проявити свій талант в великому паралімпійському спорті. Дякую. Поки ми будемо робити успіхи в ветеранському спорті. Да. Але ветеранський спорт – це те, що сьогодні робить дійсно актуальну фізкультурно-спортивну реабілітацію. Так. І, пане Вадиме, я вам хочу респект висловити за те, що в цій царині ваша команда, ваш загал робить серйозні досягнення. Дякую вам. Дякуємо. Хочу долучити до нашої розмови вже пана Володимира нарешті. Які можливості для реалізації в спортивній сфері зараз мають наші ветерани? І, можливо, ви б хотіли додати щось до того, що було сказано? Включіть, будь ласка, мікрофон. Зараз працює? Так. Я хотів би все ж таки висловити своє таке позитивне враження від виступу нашої паралімпійської команди, бо воно має дійсно дуже мотиваційне значення для людей, які особливо пройшли війну, отримали поранення і стоять на шляху ментальної фізичної реабілітації. Ми воююча країна. В Європі ми єдина країна, яка знаходиться у стані війни. Можна її як завгодно називати, але ми регулярно отримуємо поранених, вбитих і людей з посттравматичним стресовим розладом. У нас більше 10 тисяч поранених, тільки під час війни було, більше 500 ампутованих. І ці цифри постійно зростають, і це проблема всього суспільства, а не тільки цих людей. І тому будь-які ініціативи, ідеї і підходи для реабілітації цієї категорії ветеранів, вони мають підтримуватися всім суспільством. І наша паралімпійська команда, вона показує таке значення, я ще раз поговорю, мотиваційне, що це можна зробити, що може людина з обмеженими вадами зробити неймовірні досягнення в своєму житті. Все ж лежить тільки від нього і від підтримки оточуючого середовища людей і де можна держави. Ми маємо унікальне громадянське суспільство, яке досить активне, і у нас дуже багато ініціатив, пов'язаних з реабілітацією ветеранів, різного плану ініціатив. Вони регіональні, місцеві, деякі невеликі, але через те, що їх дуже багато, я хочу просто сказати цифри. Ми нещодавно зустрічалися з американськими конгресменами із комітету з ветеранських справ Конгресу. Я їх запитав, ви знаєте, скільки у вас в Америці організацій, які займаються ветеранськими питаннями? Вони не знали. Я говорю, у вас 1300 організацій зареєстрованих в Америці. З них, можливо, не всі там активні, але ця цифра. А в Україні у нас 800 організацій, які зареєстровані, вони теж деякі мертві, деякі живі, але ті люди, які їх реєстрували, вони хотіли щось зробити. Якщо брати Америку, де 300 мільйонів людей, і Україну з нашою кількістю, це можна говорити про мотивацію громадянського суспільства зробити щось таке позитивне, щоб можна було б наших людей повернути до життя. Ми безпосередньо, от Вадим поряд сидить, починали проєкт «Марафон морської піхоти», коли залучили першу групу наших важкопоранених до забігу, який створили свого часу американські ветерани, які повернулися з В'єтнаму. Їх мільйони було. І вони теж знаходилися в ситуації, коли не знали, що з цими людьми робити. Тоді група ветеранів виступила з ініціативою, що давайте залучимо активну фізичну культуру спорту та реабілітації. І вони заснували в 73-му році марафон морської піхоти, в якому спочатку бігло десь 500-700 чоловік. Зараз це щорічна подія, 30 тисяч чоловік не менше. І в 16-му році ми привезли на цю подію першу групу наших поранених, ампутованих в тому числі. І хлопці на протезах пробігли 10 кілометрів, а Вадим Свириденко показав найкращий результат своєї категорії. В своїй групі. В своїй групі. Був відмічено це.
І ми тоді, коли бігли, до нас підбігали американці і запитували, а що це у вас таке? Що, чому у вас такі покалічені люди? Люди не знали, що у нас іде війна. І наші хлопці по ходу діла розказували, що у нас війна, що на нас напала Росія, ми відбиваємось. І коли ми вже бігли через рік, через два з іншими командами з наших хлопців по тому Вашингтону, там майже вже ніхто не запитував питання, тому що у кожного на футболках було написано «Ukrainian Army». Вони всі вже розуміли, про що мова йде, і вони тільки пробігали поряд і або говорили «Героям слава» на ломаному українській мові, або просто хлопали по плечу, щоб показати, що є підтримка. І тут є така функція також доведення до всього світу, що ми країна, яка не здається, яка готова до битви, до досягнень. І ще раз хочу подякувати за зусилля Валерію Михайловичу, вашій організації, що ви своїм прикладом показуєте нашим ветеранам, що є світло наприкінці тунеля, все залежить тільки від тебе. Інколи навіть не чекай, що держава за тебе вирішить свої питання. Точно. Іди сам, роби. А наше завдання – просто людям показати, куди йти, до чого приєднуватися. І 10 жовтня, щоб ви всі знали, буде перший військовий забіг в Києві, 10 кілометрів, який в майбутньому стане, мабуть, аналогом марафону морської піхоти. І мені дуже приємно було дізнатися пару днів тому, що головнокомандуючий Збройними силами генерал Залужний написав у Фейсбуку, що він побіжить сам у цьому забігу і закликає всіх інших приєднатися. І саме такі події, такі ініціативи, вони дають оцей бурхливий розвиток нашого громадянського суспільства, яке в свою чергу підштовхне до розвитку всіх наших інших проблем, які є у нас поки що. Дякую. Можна коротенько? Так, будь ласка. Я вибачаюсь, просто я індиферентним не можу бути, коли мої шановні колеги, які займаються в цій царині фізкультурно-спортивної реабілітації для воїнів. Знаєте, от ви сказали про те, що ви дали усвідомлення, звідки молоді хлопці з'явились з ампутаціями, з пораненнями в Україні. Це дуже велика місія поряд з тим, що ви робите з точки зору спорту. Це величезна місія на тих міжнародних змаганнях, яких ви робите. І це окремо, я б сказав би, напрямок вашої діяльності стосовно, в якому стані зараз Україна знаходиться. Це перше. По-друге, ви знаєте, те, що ви сказали, що в футболках була українська армія, да? Ukraine Army. Є моя суб'єктивна думка. Мені здається, щоб все-таки Міністерство оборони не відпускало вас, воїнів, які отримали поранення, які постраждали, захищаючи Україну, з точки зору всього, уваги, фінансової підтримки, яку варто було поєднати з тим, що дається по лінії Міністерства ветеранів. Мені здається, що досвід багатьох країн, які, знову ще таке це слово скажу, не відпускають бійців, які отримали інвалідність на фронті, від своїх армій в цьому контексті, з точки зору, що ви тепер раз ви вже комісовані, ви не наші. Ви повинні бути нашими в стінах Міністерства оборони. Я дозволю собі сказати, це моя суб'єктивна думка, шановні колеги. Але мені здається, все-таки більшої підтримки варто чекати від Міністерства оборони. Мені так здається, повторю. Я вам цього бажаю. Дякую. Дякую, пане Валерію. Що ж, у нас надійшло декілька запитань від наших глядачів. Я прошу тих, хто бажає прокоментувати і відповідати більш лаконічно для того, що ми вклалися в відведений для нашого заходу час, але вони дуже цікаві. Перше запитання від наших глядачів пов'язане з поступом, який здійснює Україна до визнання на міжнародній арені. Ми знаємо, що Україна прагне до членства в Євросоюзі, в НАТО. І питають глядачі, як саме паралімпійський спорт, ветеранський спорт, спорт з залученням людей з інвалідністю може допомогти просувати Україну на міжнародному рівні, тому що ми демонструємо дійсно дуже хороші результати. Треба використати цей потенціал. Пан Валерію, думаю, ви хочете першим прокоментувати, потім пан Вадим. Да. Я вам сказав те, що торкається. Слухайте, New York Times – це непроста газета, да?
Номер один. Це, от, бачите, Ігор каже, що це номер один в медіапросторі Сполучених Штатів. І вона присвятила свою сторінку результати українських паралімпійців. Ну, в цьому варіанті шоку, позитивного шоку, як може ця країна досягати результатів в визнанні на міжнародному рівні. І вони визнають це. А я хочу нагадати, от там, тільки щоб ви показали, і була Леночка Копян, і я згадую, коли ми приїхали на першу паралімпіаду, вона була учасником перших паралімпійських ігор в Атланті, і коли ми приїхали, то ми бігали з гімном України, касетою, бо намагались поставити гімн Росії. Розумієте? Ну це було, це настільки було принизливо, і це було жахливо. А, Росія? Не Росія, ми Україна. Ми Україна, яка приїхала сюди ідентифікувати, що є така держава, що треба її визнавати, як ви сказали, щоб українців визнавали як українська держава. Я можу вам сказати, те, що ми зробили за 25 років, Україні 30 років, через 5 років після народження України була перша паралімпійська медаль на перших паралімпійських іграх, яких приймала участь незалежна Україна. І перша золота медаль. І в День української незалежності, повторюю, да? І я можу сказати, з тих пір кожної паралімпіади, і літньої, і зимової, в тому числі на території країни, у Сочі, країни, яка мала відношення до і має відношення сьогодні до війни на нашій території, ми стверджували Україну, ми боролись за Україну, ми давали розуміння, що є український народ, українські люди, вони можуть і є непереможними, вони можуть досягати світового визнання і перемоги. Тому я можу вам сказати, що коли ти йдеш на церемонію відкриття паралімпіади, йдемо ми колоною, поряд йдуть інші команди. Я вам клянусь, кілька разів, як сказав Вадим і колеги, сказали, на ломовному англійському, іспанському, португальському. Слава Україні! Я ще прислухав, що сказав? Повторює, слава Україні! Я не можу повірити своїм вухам, да? Кажуть, слава Україні! Я вже не кажу про те, що на російській мові з російської команди ми почули ці слова. Це визнання. Дякую, пане Валерію. Пане Вадиме, так, а потім пані Оледі дамо слово, щоб вона прокоментувала. Так. Так. Це дійсно, коли команда бере участь в іншій країні, і ми неодноразово вже брали участь у марафонах різних країн, і коли ти біжиш в спортивній формі, а на спині написано Ukrainian Army, і нас запитують, що з нами сталося. Перш за все ми кажемо, ми ветерани війни. Наша Україна воює з Росією. Ми не боїмося казати правду. І це головний меседж, який ми несемо світу. Що Україна воює з Росією, що агресор на нас напав. Натисніть, будь ласка, кнопочку, щоб ми краще чули. Так, дякую. Що рани ми отримали бойові, насправді. І ну, наші досягнення – це вже на фініші. Ось. А потім у нас йдуть, до нас підходять журналісти, до нас підходять прості люди, тому що вони в своїх СМІ отримують різну інформацію насправді. Це було і в Чехії, в Ливані, в Естонії, в багатьох місцях, де просто ми розповідали звичайним людям, тоді виходили і в газетах про нашу війну, про нашу українську армію. І це насправді, я вважаю, що це головне, тому що на своїми спортивними, фізкультурно-спортивними результатами покажемо, що ми відновили, що це можна, а ми просто по світу несемо правду як ветерани. Дякую. Пані Олено, які ідеї з просування іміджу України через ветеранський і паралімпійський спорт? Ще раз питання, іміджу через паралімпійський спорт, так? Так, просування України на міжнародному рівні через наші перемоги.
Ну, ви бачите, до нас вже ставляться по-іншому, нас поважають. І навіть тоді, коли ми заходимо на спортивні арени, вже всі знають, хто є хто і яка це країна, і що ця країна буде сьогодні брати інтерв'ю не раз, не два, а 10 або більше разів з одного виду спорту. І нас вже розуміють, і навіть багато журналістів і інших людей, які там працюють, вже вивчають українську мову і знають, що таке слава Україні, героям слава. Дякую. Можна Ігоре, да. Два слова з приводу... Зараз ні. Зараз а так чути. З приводу пані Олени Акопян, мені здається, їй навіть це питання ставити не потрібно, тому що спортсменка, яка здобула 15 паралімпійських нагород, в тому числі і золото, і на сьогоднішній день Олена, статус легенди, він, як відомо, вічний, вона продовжує утримувати лідерство серед жінок, і для мене також велика честь і працювати тепер як з колегою на каналі «Еколімпік» з Оленою Акопян, і також зі Світланою Трифоновою, якої теж 7 нагород, тобто це люди, які вже все всім сказали, зробили на світовому рівні, і при цьому вони продовжують працювати і на те, щоб ми знищували ось цю всю бар'єрність, ну і безумовно, і ще й підтримувати імідж України і наш паралімпійський рух, і також наших атовців. Тому тут тільки компліменти, і Олена Акопян все вже давно зробила і сказала, і продовжить. Дякую. Володимире, бажаєте прокоментувати з цього приводу? Ну, тут сказано все було дуже добре, правильно, і ми на вірному шляху. Я ще раз згадаю цю невелику групу американських конгресменів, з якими ми на цю тему говорили, вони коли від'їжджали на нас, один мені написав потім в Фейсбуку на меседжі: ви країна вояків, воїнів, warriors. І це саме велика така оцінка того, що вони побачили. Вони побачили людей, які готові битися і вмирати за свободу, за свою країну. І паралімпійський наш рух, він теж докладає дуже багато до цього іміджу. Це дуже важливо. Дякую, Володимире. У нас є ремарка з залу. Мене звати Наталя Гарич, я теж спортивний журналіст. І от я вам скажу, що дійсно... Тріумф України, він спостерігається щороку, і слава Богу, наші паралімпійці достойно представляють Україну на міжнародному світовому поприщі. Але, знаєте, «Нью-Йорк Таймс» звертає увагу на це. Інші міжнародні видання, я знаю, що одне із іспанських видань теж написало про Україну як про країну зі світовим ім'ям, і що варто гордитися українськими паралімпійцями. Та от я раптово, тільки що, при вас відкриваю трибуну і читаю статтю Віктора Воробйова, який говорить про те, що робить висновки зі своєї публікації, не буду її називати, але перше, треба розвивати олімпійський рух, друге, треба займатися популяризацією спорту, показом змагань і розробкою загальнодоступних спортивних каналів, а не популізмом. Треба вирішувати важливі проблеми, а не перекривати їх результатами паралімпіади, які в інших країнах не є чимось значимим. Потім допомагати усім інвалідам пристосовуватись до комфортного життя в суспільстві і возити паралімпійців на змагання з метою отримання для них задоволення, втілення їх мрій у цьому спортивному святі, а не на заробітку грошей на них. І тут далі велика, це висновки я прочитала, а публікація дуже велика, де реально, ну от вона дуже брудна. Тобто у світі захоплюється Україною, українськими паралімпійцями, світ цінує, світ спостерігає, маємо багато моментів засудження наших спортсменів, тому що за нами спостерігають. Так? А Україна не цінує своїх героїв. Як так? Поясніть, будь ласка. Друзі, хто бажає прокоментувати? Можна я скажу? Так. Ну, я б так не сказав. Якраз Україна цінує. І український народ цінує. І є повна і величезна підтримка з боку українського народу, української влади, президента України, уряду, Верховної Ради, багатьох громадських інституцій, в тому числі на нашому зібранні. Але ви знаєте, от з того, що от так критично сказала моя колега, мова йде про те, що не тільки в паралімпійському русі,
От якась у нас є такий варіант, коли десь в чомусь ми успішні, знаходяться маніпулятори національного рівня, які майстерно, маніпулятивно, безсовісно і цинічно роблять те, що вони роблять. Брудно мажуть все те, що торкається успіхів України, українських людей, українських спортсменів, українських воїнів. Ви знаєте, це варіант проблемності нашої власної гібридної, гібридного інформаційного простору. І мене це дуже обурює. Я закликаю і звертаюсь до людей українських. Боріться проти бруду в нашому інформаційному просторі. Реагуйте негативом на те, що робить бруд, те, що виливається бруд на тому, в чому Україна досягає результатів. Не тільки в паралімпійському спорті. І те, що намагаються... Світ захоплюється українцями, народ України захоплюється українцями, українськими спортсменами. А у нас знаходяться суб'єкти в медіапросторі, які роблять такі цинічні, брудні, безсовісні, маніпулятивні варіанти інформаційної гібридної атаки, я б сказав би. Я можу сказати, коли ми вилітали з Паралімпіади в Токіо, то буквально перед вилітом вийшов матеріал на одному із телеканалів. Він просто жахливий був. І багато паралімпійців подивилися. До мене підійшли чоловік 20. Знаєте, не хочеться приїжджати в Україну після цього матеріалу. Кажу, друже, що ти видумуєш? Це ж вийшли один-два суб'єкти інформаційного простору і зробили оцю маніпулятивну цинічну брехню. І ти ідентифікуєш це з Україною? Ні, Україна інша. Українські люди інші. Тому я з оптимізмом дивлюсь на все те, що торкається підтримки українським народом, українськими громадянами і українською владою на те, що ми зробили для України, в тому числі і насамперед для її визнання. А ще хочу сказати, за місяць до Паралімпіади Організація Об'єднаних Націй і Міжнародний Паралімпійський комітет об'явив всесвітній проєкт VR15. Нас 15% населення світу це люди з інвалідністю. І сьогодні ця Паралімпіада 2020 Токіо визнана головною платформою для цивілізованого світу, щоб дати усвідомлення необхідності забезпечення прав людей з інвалідністю. Щоб невидимі громадяни України в світі стали видимими, в тому числі в нашій державі. І те, що українські паралімпійці зробили протягом всіх каденцій паралімпійського руху, зробили надзвичайні моменти уваги суспільства і української влади, і вирішення їх проблем, це очевидно і це відомо. І я впевнений, що це буде працювати знову ж наша перемога на підтримку забезпечення прав людей з інвалідністю в Україні. Дякую, пане Вадиме. Увімкніть, будь ласка, так. Якщо все-таки дивитися на цю публікацію, я скажу, що проти України сильно працює інша держава, яка все робить для того, щоб принизити Україну. І якщо на неї звертати увагу, значить Україна робить все правильно. Ось іде вперед, рухається в всіх напрямках і розвивається. І ми бачимо по результатах. Тому що я скажу прямо, що це замовлення. Замовлення, яке, на жаль, наші українці... Отакі журналісти деякі, да, звертають, беруть під себе, публікують, і їм ганьба. Я кажу цим як ветеран. Дякую. Друзі, те, що зацитувала пані Наталія, це, звісно, як то кажуть зараз, повний крінж. І, можливо, хтось ще хоче відреагувати на це. Але тут... закриємо цю тему. Так, тут, здається, все однозначно. Да. Так. Дякую. Є у нас запитання від наших глядачів, таке більш... побутове.
Існує сумний напівжарт, що високі результати українських паралімпійців пов'язані з тим, що для людей з інвалідністю у нас майже відсутня інфраструктура і безбар'єрне середовище. Відповідно, таким людям необхідно щодня долати величезні перешкоди і тим самим прокачуватись в плані спорту. А якщо серйозно, чи відчуваєте ви зміни щодо безбар'єрного середовища та інфраструктури для людей з інвалідністю? І чи допоможе успіх на Паралімпіаді донести важливість цієї проблеми до влади та суспільства загалом? Я готова відповісти. Так, пані Олена, запрошуємо вас. Дивіться, коли ми починали давно, да? 25 років тому ми вже показували результати, але ж ми не мали доступу ні до басейнів нормально, ні до інших структур. Нас носили на руках, ми робили ці результати навіть тоді, коли у нас не було інфраструктури такої. Так? Зараз я бачу набагато краще все. І облаштовують ці басейни, спортивні споруди. І зараз нам набагато легше. У нас є реабілітаційно-спортивні центри, на яких ми можемо нормально тренуватися. Ми можемо відволіктися від того, які проблеми нас чекають, коли ми не на зборі. Але ж зараз майже всі спортсмени мають нормальний доступ до спортивних споруд, і ми вже можемо нормально тренуватися і не думати про те, як дістатися до цих спортивних споруд. Вже набагато краще, я можу сказати, це впевнено. Дякую. Пане Валерію. Я дозволю собі ще коментар. Уявляєте, Ліночка попала в спорт людей з інвалідністю, коли нам взагалі говорили, так, який спорт? Ви в госпіталь, будь ласка, в лікарню, в санаторій. Все. Який спорт, який басейн, який стадіон, який спортивний зал? Будь ласка, ви ж інваліди. Тому вона, безумовно, сьогодні, вибачте, більшу степінь така перфекціоніст з точки зору того, що набагато краще. І вона права. Але коли береш контакт, розмовляєш з сьогоднішньою молодою людиною, дівчинкою, хлопцем, які тільки-тільки приходять в спорт, вони, безумовно, відчувають онлайн проблеми недоступності. Проблемності недоступності транспорту, архітектурних бар'єрів, недоступності спортивних споруд, великої недоступності. І взяти освіту, працевлаштування, побут. Всюди є проблеми, пов'язані з тим, що не вирішені проблеми саме доступності і можливості використання. Я повторюю те, що сказала Олена. У нас є колосальний прогрес в тому, що торкається тоді, коли ми 25 років тому починали. І, колеги, я хочу відповісти на ваше запитання, те, що наші глядачі задають. Чи відчуваємо ми впливи паралімпійського спорту, паралімпійських досягнень на все те, що торкається зрушень. Я, як минулому народний депутат України, можу сказати, що завжди після Паралімпіади були закони прийняті, постанови уряду. Не в тому, що торкається фізичної культури спорту людей з інвалідністю, ні. Питання пов'язані з доступності до інфраструктури архітектурної, транспорту, зв'язку, освіти, працевлаштування, соціальної допомоги. Тобто є розуміння української влади, коли прапор України піднімається в світовому спорті людиною без ніг, з проблемами верхніх кінцівок, незрячої людини, з людини на візку, приходить усвідомлення, що ця людина здатна бути повносправним громадянином України для представника української влади на всіх рівнях – регіональному, місцевому, національному. І це йдуть то впливи, от колеги казали про мотивацію для воїнів, які захищають. А я бачу, що з'являється і не тільки мотивація представників української влади, а ще й розуміння, що для цих людей треба створити рівні права і можливості. І це працює дуже сильно. Воно потім потихеньку, як кажуть, зменшуються ці впливи. Давайте відверто скажу, де проходить рік, два, три,
І немає паралімпіади, немає цього яскравого чинника, який звертає увагу. Чому я повторюю, паралімпіада в Токіо 2020 обрана Організацією Об'єднаних Націй, це не спортивна організація, для того, щоб вмотивувати світ, уряди світу, як було сказано в декларації, подивіться на людей з інвалідністю на паралімпіаді. Ці люди здатні робити неймовірне. Знаєте, коли повернутися до цинічної тої публікації, яка є, якщо взяти людину без рук, без ніг, яка стоїть за тенісним столом і грає зубами в теніс з ракеткою, і грає на такому рівні, знаєте, я пройшов багато варіантів видів спорту і важких уражень. Я в шоці від цього хлопця. Він не з нашої країни. Я дивився, як він грає зубами. Ну, це, слухайте, це унікальна людина. Потім почекай, яка ж вона унікальна, якщо таких сотні, тисячі людей в нашому Русі. І ці люди дають усвідомлення світу. Зверніть увагу на цих громадян. Спрацюйте в тому, що торкається вирішення проблем всіх людей з інвалідністю. Не тільки тих, хто підняв прапор різних країн світу в світовому спорті, і українських. Тому я вірю і впевнений, і це знаю, що і в минулому наші паралімпійці зробили вклад в те, що торкається досягнень українського суспільства по відношенню до людей з інвалідністю. І в сьогоденні я впевнений і вірю в те, що ми спрацювали на українську спільноту людей з інвалідністю з точки зору вирішення їх соціальних проблем і забезпечення прав. Дякую. Ігор, я хотіла б, щоб ви долучилися до відповіді на це питання, тому що безбар'єрність, вона ж не тільки фізична, вона і інформаційна, так, в тому числі. Тому, будь ласка, є у вас унікальна можливість не комерційно, але прорекламувати Еквалімпік для того, щоб... Звернути увагу, тому що, мені здається, навіть на світовому рівні, якщо я помиляюсь, виправте мене, то це дуже рідкісне явище. Унікальний, фактично, єдиний такий телеканал. Будуть ще проведені дослідження, щоб тільки довести цей факт, я впевнений, що ми цього досягнемо, тому що, з одного боку, так, ми маємо говорити про ці перемоги, знати чемпіонів, пишатися ними, але є зворотний бік медалі, тому що українці, вони в переважній більшості, як, власне, сьогодні було сказано, вони пишаються, вони все розуміють, там не будемо вже звертати увагу на певних індивідуумів неадекватів, але, знаєте, основна проблема – це ось саме відсутність інформування, так, коли вони не розуміють, коли вони не знають, як підійти до цієї людини, і в тому числі це велика місія і ЗМІ, медіа, нашої спільноти і телеканалу «Еквалімпік», тому що ми всі вчимося постійно завдяки знайомству з нашими паралімпійцями, з нашими чемпіонами. Там я, наприклад, особисто я розумію, що ми не говоримо там, знаєте, приїжджай сюди, людина, яка не військова, теж приходить, коли вона долучається. І навіть, знаєте, в нашій розмові, в нашій мові теж дуже багато таких речей, які будуть зменшувати цю бар'єрність. Тому, безумовно, велика тут роль медіа. Ну, а з приводу питання так сьогоднішнього нашого зібрання, цього брифінгу, то паралімпійський міжнародний рух не міг бути абсолютно без руху ветеранського, без реабілітації, тому що велика кількість, низка спортивних паралімпійських видів спорту, дисциплін вийшла саме з реабілітації. Я можу згадати і голбол, це теж унікальний вид спорту, який на перший погляд чимось нагадує гандбол, чимось футбол, але це спорт незрячих атлетів, тому що ці спортсмени, які користуються і слугуються лише особливостями дотику та слуху, тобто акустично, аудіо, вони чують м'яч, так, і так вони і грають. До речі, збірна України лише за крок від п'єдесталу зупинилася, ми досягли вісімки на цій паралімпіаді, в чвертьфіналі ми поступилися, власне, Сполученим Штатам Америки лише в додатковий час по ходу матчу перемагаючи, але це для наших хлопців лише перший досвід. Думаю, в Парижі буде ще краще. Я дуже радий, що познайомився під час цієї паралімпіади з представником нашої збірної Федором Сидоренко. Він коментував, він не поїхав, тому що через пандемічні умови лише 6 гравців могли бути присутніми у складі. І він
коментував змагання, тобто тут можна ще відзначити долучення наших паралімпійців, або це легенди минулого, або діючі атлети, вони теж коментують, вони беруть участь як експерти, і це дійсно велика справа. І Федір, попри те, що в нього особливості зору, він бачить лише менше, ніж на 30%, але він, тим не менше, коментував, він в нічні, а ми знаємо, що в нас в Токіо різниця в часі 6 годин, тобто коли в Токіо там 10 ранку, в Україні це 4 відповідно ранку, і абсолютно попри таке навантаження працював. Тому тут ми бачимо, наскільки переплітається взагалі і паралімпійський рух, і ветеранський рух. Я можу тільки подякувати і Вадиму Свириденку, який як герой України, тому що дуже теж показовий момент, що в нас перетиналася і Паралімпіада, і День пам'яті Героїв України. Власне, ми на каналі теж залучали наших ветеранів, тому що давайте не забувати, що якби не в тому числі Вадим, не побратими, не герої України, які віддали найцінніше своє життя, своє здоров'я, не було б ані Паралімпіади, ані цих перемог. Ну, даруйте, 24 серпня ми б не святкували 30-ту річницю незалежності України. Тому я вважаю, що це абсолютно речі, які йдуть поряд і мають йти поряд. Тому тільки шана і пану Вадиму, і пану Володимиру, які не тільки відстояли, але й тепер продовжують і роблять великий внесок. Мені здається, тільки так ми переможемо. Я вам скажу, якби не було такого українського народу всього, ми б не мали ні таких перемог, і взагалі не бачили б всього, що навколо нас в нашій країні станеться. Тому от я з гордістю скажу, що слава українському народу. Героям слава. Дякую. У нас є невеличкі ремарки від наших глядачів, які хотіли б, щоб прокоментували пан Володимир та пан Вадим, пов'язані з відмовою наших паралімпійських чемпіонів фотографуватися, в тому числі з росіянами, на відміну від олімпійських чемпіонів. Зауважують наші глядачі, що у нас ті, хто займаються ветеранським спортом і паралімпійським спортом, є більшою мірою носіями певних цінностей і переконань, ніж просто спортсмени, так, які виступають, представляють на Олімпіаді. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, будь ласка, прокоментуйте. Ну, ми повинні розуміти, що, ще раз, ми воююча країна, і ми дуже гостро сприймаємо які дії, акти, події, які торкаються нашої цієї історичної проблеми, і нашої тої драми, яку ми самі пережили. І ці емоції, цей нерв нашого суспільства треба просто розуміти і правильно інколи сприймати. Так, дуже багато було противоречливих дискусій з приводу того, що той чи інший там олімпієць там з кимось знімався, там серед паралімпійців, я зрозумів, такого не було у нас. Ось питання, так, чому? Так, я думаю, що, по-перше, висновки зробили з олімпійського випадку великого, тому що олімпійський цей випадок, він отримав багато голосу, і відповідно люди просто зрозуміли, що це дійсно серйозне питання. Деякі люди просто не розуміли, в чому причина, вони не розуміли цього нерву, цих емоцій, які існують в першу чергу у людях, серед людей, які безпосередньо брали участь в бойових діях. Ветерани, які пройшли через цю війну, вони дуже сприймаються однозначно, і тому в ветеранському середовищі там відповідна реакція завжди передбачувана. Суспільство загалом у нас, воно різне, воно по-різному пройшло цю війну. Деякі просто навіть і не відчули на собі, але про це треба говорити, про це треба нагадувати, про це треба коментувати. Можливо, не входить і такі мордобої, які у нас інколи бувають там інформаційні, але просто постійно нагадувати людям про історію нашу, то, що було, про те, що відбувається, про проблеми середовища ветеранського, про проблеми суспільства по відношенню до інвалідів і цієї категорії людей. І ця інформація має йти постійно з усіх боків і в правильному руслі. І люди будуть тоді виховуватися і правильно будуть реагувати на події, які за межами, особливо пов'язані з фотографуванням з нашими там агресорами і так далі, і так далі. Це питання виховання, це питання інформаційного такого доведення.
Я думаю, що більшість населення, суспільства нашого, вони розуміють, в чому проблема. Дякую. Так, але дехто висновків після Олімпіади не зробив. Наприклад, нещодавно з'явилися знову фотографії Магучих з тією самою російською спортсменкою. Але це так, просто ремарка, так, це не предмет сьогоднішнього нашого обговорення. Пане Вадиме, так. Ви знаєте, я скажу, що просто трошечки торкніться війни. От хай вони просто прийдуть до ветеранів, які шпиталі, подивляться. Подивляться їм в очі, поспілкуються, можливо. І от якраз, якраз такий дотик і змінить світ всередині. І відношення як до прапору, як до держави і до загиблих, хто стояв за свободу України. Дякую. Пане Валерію, давайте ви спочатку. Знаєте, я хочу, колега, з вами не погодитись, що зробили висновки після того, що трапилося з олімпійцями. А хто не хоче зробити висновки, той не зробить висновки. Я, може, це трошки прозвучить високим штилем, да? А наша команда дуже патріотична. І вона не стала патріотичною на цій Паралімпіаді. Якщо ви згадаєте зимову Паралімпіаду в Сочі, і що ми витворяли там, коли ми не вийшли на парад, вийшов один хлопець без ніг на візку з прапором України. Більш ніхто не вийшов. Коли наші паралімпійці закривали медаль, він стоїть на п'єдесталі, де нагороджується медалями, а він закриває медаль, тому що він вважає, що він тут не за медаль приїхав. Він приїхав сюди захищати спортивну честь української держави. Я можу вам сказати, мені задавали питання. Ви там провели роботу серед паралімпійців і сказали, ні-ні-ні, не фотографуйтесь з росіянами. Такого не було. Я можу поклястись. Такого не було. У нас стояло одне. Ми зібрались в День української незалежності 24 серпня перед церемонією відкриття. Вся команда зібралась на вулиці. В зал нас не пускали. Раніше ми в залі робили такі зібрання. І ми подивилися один на одному в очі, і я запитав команду: друзі, навіщо ми сюди приїхали? Мета нашого приїзду сюди. За медалями? Так от, було зрозуміло, ми поїхали не за медалями. Ми поїхали за перемогою України. Ми поїхали зробити так, щоб Україна відбулася в світовому спорті. Повторюю, воно звучить начебто занадто патріотично і так високим штилем. Але ця розмова була саме в такому контексті. І коли Цвєтов, наш атлет, зробив те, що він зробив на п'ятисталі, то я йому позвонив, кажу, як це було, розкажи. Бо я не знав, йому ніхто не сказав. Ти знаєш, зараз ти вийдеш на п'ятистал, да? Ти ж ні-ні-ні, там не підходь до росіяна. Ні, такого не було. Не було. Тому що інший атлет, який стояв поряд російським атлетом, зробив по-іншому. Але він зробив це. І я не кажу, ви знаєте, я нормально відношусь до російських атлетів, які мають ураження ніг, рук і так далі. Але от у мене, як представника української держави там, на вищому спортивному форумі, я пам'ятаю про Вадима Свириденко. Я пам'ятаю хлопців, у яких я був у госпіталі, як сказав Вадим. І не тільки я був у госпіталі. Я пам'ятаю про те, що НАТО визнало наш паралімпійський центр найкращим в програмі Back to Life – повернення до життя. І фінансував програму повернення до життя, де наші фахівці з паралімпійського спорту перші почали роботу по фізкультурно-спортивній реабілітації в Західному паралімпійському центрі. Ми це знаємо. Ми свідомі до того. І ми свідомі, що нас дивиться той воїн, який захищає нашу країну в окопі. Коли ми там виступаємо, захищаємо спортивну честь України. От і все. Дякую, Ігор. Ну, ось, власне, так, з приводу того, що сказав Валерій Михайлович, так, з приводу
цього і принципового підходу абсолютно до всього. Ньюзмейкером, власне, став, не бажаючи абсолютно того, Ігор Цвєтов. Тим більше він нічого не зробив екстраординарного, але ті, хто щось там хотіли зробити, так, з іншої держави, вони це підхопили ЗМІ. Я, власне, з Ігорем спілкувався після того забігу, абсолютно, знову ж таки, демонструючи його принциповий підхід, як справжнього чемпіона, він є дворазовим чемпіоном паралімпійських ігор у Ріо, він наш спринтер, і він був абсолютно розчарований другим місцем, тому що він завжди націлений тільки на золото, тільки на перше місце, ну але це життя, це спорт, і буває дійсно інакше. Ну і, до речі, Ігор Цвєтов, уродженець півдня України, міста Миколаїв, і це все тільки свідчить про не тільки патріотизм, але й взагалі принципову позицію і завжди максимальний підхід абсолютно до всього наших паралімпійців. Хочу запитати у пані Олени, чи бажає вона прокоментувати це питання. І після цього будемо переходити до фінальних ремарок. Чи є з нами ще на зв'язку? Так, є на зв'язку. Я вам скажу, що не тільки Ігор Цвєтов так зробив, зробила це і Ярина Матло. І я думаю, що патріотизм і люди, які бачили, у яких є родичі, які воювали, люди, які живуть поруч з цією війною, вони навіть не замислювались над тим, що вони роблять. Вони зробили те, що ви повинні були зробити. І я дуже поважаю наших спортсменів за ту поведінку, яку вони продемонстрували на Паралімпійських іграх по відношенню до спортсменів із Росії на нагородження. Дякуємо, пані Олена. Що ж, будемо рухатися до завершення. І зараз я вас попрошу сказати фінальні ремарки буквально 1-2 хвилинки. Пане Володимире, я знаю, що це завжди задоволення в дужках, так, в лапках, виступати останнім, тому це коло хочу розпочати з вас. Будь ласка, можливо, надихаючі слова якісь, або те, що ви хотіли сказати, але ще не встигли. Ну, по-перше, дуже дякую за організацію такого заходу, тому що це важливо привернути було увагу. Про це треба говорити багато і часто, використовувати будь-які можливості, бо вони мотиваційні, і наше суспільство потребує саме таких історій і розповідей. Ми рухаємося в напрямку в цілому правильному, воно займе певний час, і для того, щоб ми наблизилися до стандартів європейських і світових, саме по відношенню до цієї категорії. Але саме головне, що все це робиться у нас від душі, ініціативою суспільства, людей, конкретними діями. І ці конкретні дії демонструють саме результат. Тому я от ще раз вітаю нашу паралімпійську збірну, що вони попереду йдуть і показують мотиваційний приклад для інших. Дякую. Дякую, пане Вадиме. Я взагалі хочу сказати, що ну, таких травм і в нашій країні дуже багато, і військових, цивільних. І от хочу побажати, щоб люди ніколи не опускали руки, якщо така сталася травма, просто знайти себе в житті і неможливе зробити можливим. І це саме головне буде. Дякую. Ігоре. Ну, я хочу тільки долучитися, приєднатися до цих слів і сказати, що неможливо не закохатися в наших паралімпійців, неможливо не закохатися в наших атовців, ці особистості, в їхній історії, коли ти знайомишся ближче. Мене вразили і щирі емоції, там Влада Загребельна. Після повернення з Токіо спілкувався з Олексієм Фединою, нашим чемпіоном, якому 33 роки, але він має настільки великий голод до і жагу до цих перемог. Він говорить, як я там в 12-річному віці першу грамоту разом зі Снікерсом виграв, яка еквівалентом тих емоцій, немов медаль. І він каже, ось цей момент, я ними живу і дихаю, і продовжую. Так само, як наша Оксана Зубковська, наша легкоатлетка, яка 4 паралімпіади і 4, відповідно, паралімпійських золота. Хоча цю паралімпіаду, вона до неї підійшла з величезною травмою, коли вона не відчувала ліву ногу. Уявіть, не відчувала голеностоп, тому що від того настільки він був вже затейпований, забинтований і від обезнеболюючого, від того, що дійсно велика травма, що вона не могла своєю лівою ногою її відчути, а їй
нею потрібно відштовхуватись, тому що для стрибуна у довжину це ноги, це все. Але вона сама каже, я не знаю як, інстинктивно. Як, але вона стрибнула і стрибнула на першу золоту нагороду. І сьогодні також, спілкуючись із паном Вадимом і підсумовуючи паралімпійські 16-літні ігри у Токіо, ми вкотре не тільки усвідомлюємо, а тільки констатуємо той факт, що таку державу не можна завоювати і таку націю не можна перемогти. Дякую. Пані Олено, фінальна ремарка від вас. Ну, сьогодні я дуже задоволена результатами нашої паралімпійської збірної, дуже задоволена реакцією українського народу на наші здобутки. Я думаю, що тим, що ми є, є паралімпійський рух, допомагаємо іншим людям продовжувати своє життя, щоб не скоїлося у них. Дякую. Дякую. Пане Валерію. Я б сказав би так. Підсумок того, що торкається переможного виступу українських паралімпійців, можна коментувати або підсумувати таким чином. Україна може і повинна перемагати. Я вірю в перемогу України. Я хотів би, щоб кожен із вас, шановні українці, хто дивиться наш сьогоднішній виступ, усвідомили саме можливості переможності України, української держави і переможності кожного з вас. Людина, яка бореться за перемогу, вона досягне перемоги. І від перемог у спорті, перемог у житті – це дуже важливий момент, пов'язаний з кожним із вас. Рухайтесь, не опускайте руки. Подивіться на наших паралімпійців і усвідомте, ви можете все, попри будь-які проблеми, пов'язані з вашим життям, сьогоденням, яких цих проблем, ну, дуже багато. Я вам щиро бажаю перемагати, як перемагають наші паралімпійці. А ще я вірю і прошу вас перейнятись у ці дні, місяці, цей період ювілею української держави, вірити в її переможне і значиме майбутнє. Я бажаю вам оптимізму і здоров'я, віри в себе і віри в свою державу, український народ. Друзі, щиро дякую вам. Від імені Українського кризового медіацентру скажу, що це надзвичайне задоволення мати обговорення з людьми, які глибоко в темі. І воно, очевидно, могло б продовжуватися ще стільки ж, як мінімум півтори години. Але, на жаль, наш час спливає, тому будемо вас відпускати і будемо прощатися з нашими глядачами, які долучилися до нас онлайн. Нагадаю тільки, що відео нашої розмови буде доступне для всіх на YouTube-каналі Українського кризового медіацентру незабаром. Для тих, хто не має часу довго дивитися, незабаром буде текст на нашому сайті з найвлучнішими цитатами наших спікерів. Долучайтеся, будь ласка, і слідкуйте за матеріалами Українського кризового медіацентру. Що ж, дякую всім за участь, дякую всім за увагу. Будемо прощатися, бажаємо всім гарного дня.